Вот, звонит мне моя донька, Синельник Анастасия Андреевна, старшая донька. Uh-huh. Вот, 2004 года народження. И каже: «Тату, мене вже терпець увірвався». Говорю: «Що трапилось?» Той хлопчик, Рома Дельє, це прізвище Рома, тільки що перезвонив, ми чули саме, звати Дельє. От, він мене сьогодні штовхнув і плюнув мені перед цим класом в обличчя. Я плачу в трубку, плачу і тому подібне. От, підійди, будь ласка. Я підійшов в школу, якраз був цей, туди до них якраз перед уроком. Була вчителька, були діти. От, значить, перемусив перед усіма дітьми його вибачитися. От, розказав це вчительці. От, і сказав перед усім класом, що я не дозволю, щоб дитину хтось принижували. Оце вже мене достало. Два тижні підряд він її принижує, він її штовхає, він її обзиває, він щось там їй погрожує, тебе зараз ударю, тебе то, я тебе це, розумієте? Дитина бідна, не могла ні спати, ні їсти, постійно, це знаєте, приниження, тобі ж перед цим класом взяти її плюнути. У мене дитина така тиха, спокійна дівчинка, от, і тому подібне. От він взяв її перед усіма в обличчя, взяв її плюнути. Дальше було. Дальше було. Значить, я застав його це ж вибачитися і сказав йому: «Давай, будь ласка, мені негайно сюди телефон батька». Записав телефон батька, вийшов зі школи, прийшов на місце служби, дзвоню батьку і представився: добрий день, я такий-то, такий-то, майор Синельник Андрій Миколаївич, заступник начальника госпіталю закордонної роботи, наші діти навчаються в школі, треба нам терміново зустрітися, от, вияснити, там, кажуть, відносини, тому що ваш син постійно мою доньку принижує, не дає їй життя. Тим більше він сьогодні плюнув обличчя. Він мені сказав: «Хорошо, я зараз під'їду. От, де вас, де ви є будете?» Я говорю: «Ну, туру, давайте так, говорю, я говорю, буду, говорю, якраз в районі прохідної госпіталю, я вас сам зустріну». Значить, я стояв біля штабу Мукачівського військового госпіталю. От, під'їхав чорний джип, вийшов здоровенний чоловік. Я йому протягую руку: «Добрий день». Він істоні все, такий мені удар в обличчя. Далі я пам'ятаю тільки, як мене такий глухий удар під ребра, бо я впав на землю. От. Мене підняв, значить, були там люди, підняв мене підполковник Васильєв, да? Василович, воєнком. Я не бачу того підполковника. Ну, коротше, у нас проходить тоді зараз. Ну, військовий комісар забув. Та вони є там всі, хто треба свідчення дати. От. Значить, і він мене підняв, я пам'ятаю зі словами: «Ти живий, вставай, ти живий». От, я стою, у мене ноги ватні, обличчя, знаєте, так зображення, то є, то зникає, то є, то зникає. От, я раз рукою провів, у мене вся рука була в крові. От, до речі, будь ласка, от, бачите, фуражка крові, от. Бо якраз держав. Біля штабу. Ну, от, і я, хтось мені допомагав піти, я не пам'ятаю точно. Ну, я прийшов, коротше, зразу в хірургічне відділення до чергової медсестри на пост. Підійшли мої колеги, офіцери, от, і вже, я кажу, зашили, прооперували. Зашили прооперували. То фактично, я розумію, це був батько того хлопчика Романа. Це фактично був батько того хлопчика Романа. Да, так, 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 так. Так, і близько в якій годині він машина під'їхала до вас? Зараз покажу, я йому перезвонив, дивіться. Я записав, як Даніель. Подивіться, бачите, показав. От я йому перезвонив 11:31. Ага. Він почав набрав ту. Потім він мені перезвонив. Алло, це хто? Я представився і кажу: «Так і так, давайте зустрінемося». Культурно, нормально, знаєте, що ви кажуть, з'ясувати. Так, все це, дивіться, все це, що ви мені зараз сказали, мені треба, щоб зафіксували це на бумагу. У мене фактично дефа була, ну, близько 14:10, 12:31, невідома особа. Ну, він не представився, ні. Я зрозумів, що це він, бо він вийшов з машини, от, і до мене зразу направився. Я йому культурно протягую руку: «Добрий день. Тут хлоп, далі нічого не помню». Близько 12, скільки там один хвилинки було? Дзвінок від дитини? Так. Да. Значить, 12:10-15, 12:10. 12:10-12:15. Угу. А вам перезвонили? Мені перезвонив, значить, він уже 12:33. Ну, близько 12:40 вже прибула машина, так? Так, десь так, так. 12:40, десь так. Я зараз, я зараз під'їду. Ну, то ми, ладно, знаєте, нормально, культурно, зараз з'ясуємо.